Старовинну біблію, антикварну швейну машину та музичні платівки ледь не вивезли з території України. На пункті пропуску Шегині львівські митники затримали автомобіль BMW. Його власник, громадянин України, рухався через зелений коридор. Отже, не повинен був перевозити предметів для обов'язкового декларування. В багажнику автомобіля знайшлися швейна машина «Зінгер», стара газова лампа, фотоальбом та 140 платівок різних виконавців та років видання. Найбільшою знахідкою митників виявилась Біблія. Цьому виданню щонайменше 100 років. Митники вилучили антикваріат та відправили його на експертизу.